Доброго дня, мої дітки. Сьогодні у нас незвичайна виховна година. Виховна наша година сьогодні присвячується останньому дзвонику. Свою роботу ми сьогодні розпочнемо із гімну України. Так починає онлайн останній дзвоник у 7 А-класі Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, його класний керівник Володимир Корнійчук. Чесно кажучи, ностальгія за дітками. Хочеться побачити їх уже вживу, тому що 3 місяці екрану. На даний час у мене 39 дітей в класі, 3 дітей-переселенців. За словами Володимира Корнійчука, до останнього дзвоника в онлайн-форматі приєдналось 35 учнів класу. Сьогодні до нас приєдналися дітки, які наразі знаходяться в Туреччині, в Румунії, в Польщі, в Нідерландах, в Англії, в Литві, в Естонії, в Португалії. І вони всі, абсолютно всі дітки, які знаходилися зараз за кордоном, були присутні у нас на виховній годині. Останній дзвоник – привід побачити однокласників, каже учень 7 А-класу Олександр Вілінчук. Він приєднався до онлайн-уроку з Солотвино. Добре, звісно, що ми всі змогли зустрітися, бо є ще й одна проблема. Наприклад, коли вживу, то ж не всі можуть прийти онлайн, то так можуть всі зібратися, поспілкуватися. Я зараз перебуваю в Стамбулі. Я рада, що всі змогли приєднатися. Я недавно приїхав з Польщі. У Польщі я відчував себе не своїм. Останній дзвоник, я дуже радий, що багато дітей приєдналося. Можна побачити однокласників, також поспілкуватися з ними. Останній дзвоник в онлайн-форматі у Хмельницькій гімназії номер 1 вдруге, розповідає директор навчального закладу Святослав Ратушняк. Його провели для 760 учнів гімназії. І частина з них сьогодні знаходиться за межами держави, і вони таким чином зможуть теж взяти участь в онлайн-дзвонику останньому. Крім того, за ці 3 місяці ми зарахували до гімназії 40 учнів-переселенців. Останній дзвоник в режимі онлайн провели для майже 40 тисяч учнів 56 шкіл Хмельницької громади, каже виконуючий обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. В онлайн-форматі він відбувся вдруге. Департамент освіти рекомендував останній дзвоник провести в онлайн-форматі. Заклади є автономними, відповідно, керівники разом з педагогічними радами визначали, чи вони будуть прислуховуватись до наших рекомендацій, чи все-таки будуть робити певні зустрічі. Знаю, що деякі заклади здійснили зустрічі саме для випускних класів, аби підвести підсумки їхніх 11 років навчання. Останній дзвоник в онлайн-форматі 3 червня відбувся у більшості з 579 шкіл області, каже заступник директора Департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної військової адміністрації Олег Мартинюк. Всього на сьогодні у нас на теренах області завершило навчання, так сказати, 143 тисячі 895 здобувачів освіти. З них 5104 учня – це з числа тимчасово внутрішньо переміщених осіб. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.